У столиці Казахстану Астані затримали двох українських правозахисників. Це співробітники італійського Хельсінського комітету Людмила Волошина і Валерій Євтушенко, які перебували в Україні із моніторинговою місією. За словами колег, кілька представників міграційної поліції вдерлись у номер готелю, де мешкала Волошина, і вивезли її. У дівчини забрали телефон, тож зв'язок із Людмилою наразі відсутній. Аналогічна ситуація із Євтушенком. У поліції Астани заявили, що українці затримані, бо їхня справжня діяльність у Казахстані не відповідає заявленій меті візиту.